СБУ викрила на Донеччині жіночу агентурну мережу, яка працювала на ФСБ та вагнерівців. За інформацією Служби безпеки, усі четверо посібниць окупантів – місцеві мешканки Покровського району. Завербували їх ще до 24 лютого 2022 року. Донедавна перебували в режимі очікування. Згодом жінки почали одночасно працювати на ФСБ та ПВК «Вагнер». Агентки збирали розвіддані про кількість та передислокацію військової техніки ЗСУ. Передусім, вони намагалися виявити і злити агресору напрямки вильотів бойової авіації, зокрема ударних гелікоптерів під Авдіївкою. Трьох учасниць російської агентури затримали під час збору ними розвідданих. Так би мовити, старша з них на початку повномасштабного вторгнення виїхала до Росії для координації підопічних з території країни-агресора. Усім зловмисницям загрожує довічне ув'язнення.